завжди представники ЛГБТ-спільноти маніпулюють, ідуть від запитання, ідуть від конкретної, я наголошую на конкретну відповідь, і завжди вони просто, ну, втікають. Отак, вони не готові. Чому? Як ви вважаєте? От ваша думка. Це конкретний авангард, правильно буде сказати, такої серйозної світової тенденції, яка всюди присутня. Розумієте, в чому справа? Ми не маємо справу з просто якимись там гомосексуалістами, лесбіянками і так далі. Ми маємо справу з доволі агресивними людьми, які мають тоталітарні, різко тоталітарні погляди. В Латинській Америці вони палять церкви, вбивають священників, вбивають десятки, сотні людей, які мають протилежні погляди. Тому така їхня поведінка, вона цілком очевидна. Вони розраховують на скандал, на те, щоб мінімальними зусиллями зробити інфопривід у свою чергу. А для чого їм така дискусія? Це хворі люди. Люди хворі. Пане Богдане, давайте таким чином. Люди хворі. Це ми не лікар, я не лікар, щоб стати діагноз. А я але скажу, хворі виходить вони так, що хвора влада, бо саме влада, провладна більшість, 3316, законопроект, я вам нагадав, Смаглюк Василевська, саме від слуг народу подають законопроект про кримінальне покарання за засудження ЛГБТ-спільноти. «Слуга народу» – це партія без ідеології, без конкретної позиції. І тому там знайшли лобісти необхідних людей, підтягнули їх, так би мовити. І тепер вони транслюють ту думку, яка вигідна оцим от структурам, які фінансують і просувають подібні проекти. Це божевілля, але вони таким чином промацують ґрунт. Як суспільство зреагує на це? Чи буде протест? Ага, зараз ми отак відреагували трішки, там десь журналісти, там десь трішки відреагували громадські організації, а завтра ми з цим змирилися. І введуть не 8, а там 3 спочатку роки кримінальної відповідальності, а потім 8, а потім і концтабори зроблять, розумієте? Це звучить смішно, ніби фантастично, нереально, да? Але ви ж бачите, що твориться у світі. Це об'єктивна реальність.